готуємось до Великодня і будемо Пасхи ліпити. Настаїду лі'їд ель-фісх, ва санахбузу Пасха. Пасха хубз ель-їд ель-фісх. Сапука така опара. Хубз рамзі. І масло. Гадзі мархаля уля. Мін гамаль Пасха. Хубз ель-їд ель-фісх. Хубз іхтіфалі. أمي صحة وعافية. Thank you.
приготували таку глазурь, яйця, і будемо прикрашати. Хабдарна тахдия сукерія. А взагалі, оцю маленьку можна, я беру отак. Хоп. О, джаміль, маша Аллах. Умі Мухтарія. Надаю тахдия сукерія. بعد ذلك سنزين باسكي باسكي خبز عيد الفصح خبز حلو ولذيذ للغاية جميل والآن لا سنزين هنا زهور وكرات وعصي وأيضا ما شاء الله هكذا سنزين كل القطعة